Наречена з дружками роздає калач, із яким збирала барвінок для весільного вінка. Рвали до сходу сонця і через калач з дирочкою для того, щоб сім'я молода була щаслива. Наречена, коли вже йшла дорогою селом з дружками додому, щоб це віночок плести, роздавали повністю калач шматочками усім зустрічним. Теж на щастя молодій парі. Весільні обряди Дністровського регіону відтворюють у селі Грушка Староушицької тергромади в межах Днів спадщини Дністра. Це освітній проєкт, який, зі слів організаторки мисткині Адріани Вітер, тут реалізовують із 2020 року. Показують традиції 20-го століття. Ми стараємося ще відтворити те, що живе. А живе у нас те, що можуть розказати люди. Так, ці люди вже дуже старенькі, але на щастя, в нашій громаді ще проживають такі старожили, їм по 90-92 і більше років, щось вони ще пам'ятають, мають світлини. Ми по таких краплинках зібрали цей обряд. Просили мама з татом на весілля, і ми вас просимо. Дякуємо. У ролі наречених – школярі Андрій Грубеляс і Софія Вітер. Я мріяла про весілля з маличку, і я мріяла про традиційне весілля, таке, що по всіх традиціях, оце самоденне, здоровенне, але зараз ми відтворюємо лише самі цікаві обряди, але в ролі нареченої я почуваю себе дуже гармонійно, я почуваю себе прям дуже щасливою. Комплексний стрій вбрання нареченої відтворювали місяць, розповідає докторка історичних наук, етнографиня Лілія Сонячна. Дністровський регіон, з її слів, від інших відрізняється, зокрема, кольорами вишивки. Вишивали технікою нись, це давня техніка, і технікою колодочки, до прикладу, у 18-19 столітті в цих селах також, але кольорова гама була поквітчена, вони ще називали. Вона була не червоно-чорна, як характерно було для більш центральних і північних районів Поділля, а різнокольорова. Стрій є наполовину автентичний, наполовину історичне відтворення, тобто сорочка у нас затопленого села Атаки. Повністю це оригінал, десь більше 120 років сорочці. Вже костюм зверху за допомогою Лілії команди ми відшили з стародавніх світлин абсолютно повну точну історичну реконструкцію. У день весілля на молодій біле вбрання. Розвелися чорнобривці, горіла сосна, палала під неї дівчина, стояла під неї дівчина, стояла. Давні весільні обряди відтворювали на подвір'ї та за воротами найстарішої хати в селі. Її збудували в 1898 році, нині це етномузей «Чарівна хата». Одна із характерних дністровських традицій, зі слів організаторки проєкту – переливання води. Сенс в тому, що молодим перешкоджали дорогу, і молодий мав відплатити, тобто він мав багато разів за весілля свою наречену викупити. Що це означало? Що настільки вона йому була дорога, настільки він хотів саме цю дівчину, він її обрав. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.